У Греції почався сезон збирання шафрану. З його суцвіттю роблять один з найдорожчих прянощів. Скільки зусиль потрібно докласти, щоб отримати грам спеції? Як ця рослина допомогла грекам пережити фінансову кризу? Дивімося далі. Від самого ранку під палючим сонцем інженер-конструктор Зісис працює на власній шафрановій плантації. Хоча й має три вищі освіти, у зборі квіток дипломи в пригоді не стають. Натомість допомагає добре натренована спина. Зісис довго вчився, намагався влаштуватися на роботу. А коли почалася фінансова криза 2008 року, шукав щастя в Лондоні і врешті знайшов його в рідному містечку Крокос. Під час кризи було вкрай складно знайти роботу за фахом, особливо за моїм, інженер-конструктор. У нас ніхто нічого не виробляє. Тож я згадав, як мої батьки вчили мене вирощувати та збирати шафран, і вирішив, що зможу на цьому непогано заробляти. Найцінніша частина – квітки, тичинки, червоні ниточки всередині суцвіття. Це і є, власне, прянощі. Їх вирізають власноруч. Щоб отримати 100 грамів прянощів, потрібно зібрати 50 тисяч квіток. Через таке складне виробництво шафран – одна з найдорожчих спецій у світі. Недарма його називають червоним золотом. У Греції цінну рослину особливо шанують. Вона багатьох врятувала від безробіття. Сьогодні чимало молоді обирає роботу на землі. Я думаю, невдовзі тут буде іще більше людей. Якщо зростатиме попит, ми збільшимо виробництво. Хоча найбільше шафрану виробляють на його батьківщині в Ірані, грецькі прянощі за якістю не гірші. Їх продають у Сполучені Штати, Європу та Японію. Нещодавно представники кооперативу з міста Крокос почали перемовини з китайськими імпортерами. Аромат і смак наших прянощів дуже насичений. Якщо кухар кладе у страву 5 тичинок звичайного шафрану, то нашого вистачить лише 2. Шафранове виробництво в Греції за останні 10 років зросло удвічі. Залучили понад 5 тисяч людей. Утім, для деяких це не просто заробіток, а радше традиція і невід'ємна частина життя. Коли народилася моя друга дитина, я брала її з собою в поле, загортала в ковдру, вкладала спати, а сама разом із чоловіком йшла збирати квіти. Хоч деколи буває нелегко, трударі переконують, свої плантації ні за що не полишать, а вміння й досвід передаватимуть наступним поколінням. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.